Звір людини – це процес психофізіологічної обробки зображення об'єктів оточуючого світу, що здійснюється за допомогою органу зору. Потрібно розуміти, що основна обробка зорової інформації проходить в корі головного мозку, а очі – це тільки сприймаючий апарат, тому дуже важливо навчитися бачити. Зір – це досвід, який ми отримуємо протягом перших років життя. Приблизно 90% інформації з оточуючого світу ми отримуємо за допомогою зорового аналізатора. Тому гарний зір у дитини грає важливу роль в її розвитку. Згідно статистики, проблеми з зором виявляються у кожної четвертої дитини шкільного віку. Запущені проблеми з очами можуть мати серйозні наслідки та впливати на здатність до навчання, успішність у школі та навіть на особливості характеру. Я поділила основні розлади зору на 4 великі групи. Це аномалії рефракції, такі як міопія, гіперметропія, астигматизм, порушення акомодації, захворювання переднього та заднього відрізків ока, які ми не будемо сьогодні торкатися, так як це тема окремої лекції, це майже вся офтальмологія, і патологія окорухового апарату, косоокість, ністагм та багато інших станів. І почнемо ми з міопії, або в народі її ще називають короткозорість. Це аномалія рефракції. Рефракція – це здатність оптичної системи до заломлення променів світла, при якій зображення фокусується не на сітківці, а перед нею. Фактично, це генетично обумовлена хвороба великих очей, коли розмір очного яблука досить великий, і світло не потрапляє в макулярну зону, а саме в фовеолу. Це критично важливо для розуміння тактики ведення цих пацієнтів, так як істинна міопія, що вже з'явилась, ніколи не зникає і менше стати не може. 39-й розмір ноги, 36-м вже не стане ніколи. Тому вкрай важливо робити акцент саме на методах корекції та профілактики прогресування короткозорості. Отже, яка клінічна картина при короткозорості? Скарги можуть бути досить різноманітні і неспецифічні. Діти відмічають погіршення зору вдалину, особливо в сутінках, подвоєння предметів на великих відстанях, примружування, підтягування предметів до носа при зорових навантаженнях, швидку втому та багато інших. Взагалі такі скарги можуть бути при будь-якій аномалії рефракції, тому дуже важливо вчасно провести диференціальну діагностику та встановити правильний діагноз. Отже, основні рекомендації при міопії – перше – це постійна корекція, окуляри або м'які контактні лінзи – це залежить від бажання дитини, від бажання батьків. Прогулянки на свіжому повітрі – мінімум 2 години на день. Доведено, що під дією сонячного випромінювання в клітинах сітківки виробляється допамін, такий медіатор, що трохи стримує ріст очного яблука, тому згідно з останнім дослідженням, це знижує ризик прогресування міопії приблизно на 40%. На даний момент у всьому світі це вважається профілактикою номер один. Наступне – це зоровий режим. Туди входить гарне освітлення на робочому місці, дозоване зорове навантаження, постійні перерви при роботі на близькій відстані, режим відпочинку. Профілактичні офтальмологічні огляди – 2 рази на рік мінімум при поставленому діагнозі міопія. І з нашого офтальмологічного арсеналу ми також використовуємо терапію нічними лінзами, що стримують прогресування короткозорості приблизно на 50%. За даними останніх досліджень, та тривалу низькодозову атропінізацію. Воно стримує приблизно на 70%. На жаль, такий атропін не зареєстрований в даний момент в нашій країні, і це вважається терапією off-label. Нічні лінзи у нас є зараз в Україні, але це також не метод вибору. Це більше обирають діти, в яких постійно йде прогресування, і ми вже робимо все для того, щоб хоч трошки призупинити ріст короткозорості. Наступне, перейдемо до гіперметропії. Це аномалія рефракції, при якій зображення фокусується за сітківкою ока. В нормі кожна новонароджена дитина має далекозорість приблизно в плюс 3 діоптрії. І протягом перших років життя ця гіперметропія потрошки-потрошки зменшується, приблизно до плюс 0,5, плюс 0,75. І це компенсується за рахунок роботи інтраокулярних м'язів. Тобто всі дорослі, всі діти, які бачать 100%, це фактично гіперметропи. Не існує такого, що був нуль. Або міоп, або гіперметроп. Але зараз, сьогодні, ми з вами будемо розмовляти саме про патологічну гіперметропію.
Це та, яка з народження дуже-дуже велика. І проявляється та далекозорість, як правило, трьома групами скарг. Перше – це косоокість, тобто відхилення зорової осі очного яблука в сторону. Та амбліопія – зниження гостроти зору в разі відсутності зорового досвіду. Ці скарги йдуть пліч-опліч і діагностуються частіше в дошкільному віці. І фактично до вас вже не доходять ці діти, ну якщо ми розмовляємо про підлітків. Або доходять, але вони вже скориговані, вони вже мали якусь терапію або хірургію, якщо ми говоримо про косоокість. І вони вже знають свій діагноз і вже достатньо довго з ним живуть. І останнє – стенопічні скарги. Це дуже цікаво. Це те, з чим до вас можуть звернутися ваші пацієнти. Підлітки починають скаржитись на головний біль, особливо під час зорового навантаження, швидку втому при роботі, розпливання тексту на близькій відстань. Ці діти роками ходять по неврологам. Ось чому наші колеги-неврологи періодично відправляють цих дітей до нас, не тільки, щоб ми подивилися очне дно, але й виключили гіперметропію як причину розвитку постійного, частого, хронічного головного болю, напруження. Основне лікування гіперметропії – це призначення адекватної оптичної корекції постійно або для роботи на близькій відстані. Стосовно амбліопії, то основний метод – це оклюзія або закривання кращого ока. Але в підлітковому віці, якщо ця амбліопія знайдена в підлітковому віці, діти майже не відповідають на цю терапію. Тому дуже важливо цей діагноз вставити своєчасно. Перейдемо до наступної аномалії рефракції – це астигматизм. Він характеризується різною силою заломлення променів за двома головними меридіанами. Трохи складне для розуміння визначення, я спробую його пояснити. В ідеалі наші дві основні лінзи ока, рогівка та кришталик, повинні бути ідеальної сферичної форми. Але такого у світі не існує, і вони мають деяку кривизну поверхень. Якщо провести дві перпендикулярні лінії через рогівку, то по вертикальному може бути, наприклад, міопія, а по горизонталі – гіперметропія. Або навпаки. І ця різниця між оптикою є астигматизмом. Астигматизм поділяється на фізіологічний, що не впливає на гостроту зору, і він є у всіх людей без виключення, та патологічний, що потребує корекції. Також астигматизм класифікується на міопічний, гіперметропічний та змішаний, власне, який я проводила в прикладі. Тактика введення таких дітей залежить від виду астигматизму, але основною умовою є постійна корекція. Якщо ми говоримо про міопічний астигматизм, це там, де рефракція міопії, то тактика введення як при міопії. Якщо гіперметропічний, то відповідно як при гіперметропії. І наостанок скажу я декілька слів про порушення акомодації. Акомодація – це здатність ока чітко бачити на різних відстанях, що здійснюється за рахунок роботи інтраокулярних м'язів та зміни кривизни кришталика. Потрібно розуміти, що акомодація – це функція, і при її порушенні немає жодної органічної, анатомічної проблеми. Діти, що мають порушення акомодації, скаржаться на швидку втому при роботі, погіршення зору, особливо під вечір, більший час для фокусування на далекі предмети. Якщо таку дитину закинути на безлюдний острів, їсти банани, кокоси та дивитись на океан, то ці симптоми зникнуть самі по собі. Власне, лікуються такі стани нормалізацією режиму відпочинку та роботи. Дитина повинна гарно спати, відпочивати, гуляти на вулиці, і це дуже важливо. І ці стани проходять саме собою. Здатність бачити навколишній світ, милуватися красою, сприймати інформацію, працювати, творити неможливо без нормальної зорової функції. Тому підтримання гарного зору є запорукою гармонійного розвитку підлітка.